Так, вмонтована колечка. От для чого це колечка? От в нього продівається стрічка. Таким чином. От. І чіпляється другий кінець до калити. Калита – це такий взагалі спеціальний традиційний корж, який печеться із здобного тіста, от, але з додаванням маку, меду, родзинок. От, він мусить бути досить цупкий, щоб не розвалювався під час того, як ми будемо його кусати. Ну, це просто те, що мені вдалося знайти в місцевому супермаркеті, поки я йшов сюди. Оце калита в нас, ну, уявна, так? Так, взагалі, коли її зробити по-справжньому, то вона і красиво виглядає, вона і дуже смачна, і вона не буде розлітатися від цих маніпуляцій пана Галетинського. Значить, це така народна забава, театр, можна сказати. Саме головна дієва особа тут – це пан Калетинський. Яка його функція? Пан Калетинський охороняє калиту. Охороняє калиту. От. Тобто він її тримає от. І робить так, щоб вона задурно пану Коцюбинському не дісталася. Окрім пана Калетинського, який охороняє Коцюбу, у нього є ще одна роль, є помічник. Пан писар, чи пані писарка, це не має значення. От, значить, в нього є такий реквізит. От, є така кісточка і є ємність із фарбою. От, народні традиції, це була просто сажа, розведена з водою. От, значить, для чого вона? От пан писар стоїть біля пана Калетинського, от, і його задача писати по обличчю того, хто під'їжджає кусати калиту. От за що він це робить? І, по-перше, не можна сміятися. Як тільки пан Коцюбинський посміхнувся, пан писар виконує свої прямі обов'язки, розписує. От, і відправляє потренуватися ще, тому що він не пройшов випробування, засміявся. От. Це перше. Друге, за що карає пан писар, це якщо він зліз з коням. От, тобто, коли він кусає, наприклад, і при цьому допомагає собі руками, ногами чи ще чимось. Тобто треба це робити тільки головою, тільки ротом і все. От, тобто, якщо рука вона, от, тягнеться до калити, це все, це дискваліфікація. Це тоді пан писар пише і відправляє. Значить, тобто, це можна сказати така от роль, як такого умовного покарання. Так? Пан писар. От. Ну і власне пан Коцюбинський чи пані Ровачинська. От для цього у нас є такі реквізити, що оце коні, на яких їдуть кусати калиту. От. Значить, на Коцюбі, на коні їде пан Коцюбинський, а на Ровачі їде пані Коцюбинська. От, відповідно до того, хто бере участь. От, значить, тепер. Я спробую сам розіграти, як відбувається власна сама забава. От. Значить, пан Коцюбинський стоїть з калитою і до нього, ну, припустимо, кутал, так? От. Я зараз за пана Коцюбинського буду. От. Значить, пан Коцюбинський сідає на коня і скаче до калити. От, скаче, як на коні. От, тут уявимо двері. Я слухаю. Тук-тук. От. А пан Коцюбинський питає. Пан Коцюбинський. А хто це їде? Хто це їде? А пан Коцюбинський відповідає. Пан Коцюбинський, а що тобі треба? А що тобі треба? Але тут кусати. А в цей час пан писар каже, а я буду писати, розмахує цей. От.
стрибай там, стрибай. Зможе щось стрибнути. Це задача. Або навпаки, опускати до самої землі, от щоб він отак от нахилявся аж туди. Так, сміятися він цього не може, тому що тут поряд стоїть пан писар і розмахує своїм писачком. Як тільки буде посмішка, пана Косибінського, йому отак от розписують обличчя і відправляють наступний. Ні, ну, як? Це все, звісно, умовно, це забава, це не так. Але тут є елемент випробування, скажімо так, що це серйозна справа, і треба повністю відповідально підійти до цієї справи, і буде дуже серйозно, коли ти кусаєш калину, так? От, значить, от після того, як пан Косюбінський не може кусити калину, от, пан Косюбінський тут припиняє спробу і каже, а щоб до неба дістати, треба загадку розгадати. От і задає загадку. Наприклад, ну, два брати весь вік один на одного дивляться, а докупи не зійдуться. Що це? От, ну, пан Коцюбинський там починає відгадувати чи не відгадувати. Якщо він правильно вгадав, от, то тоді пан Калитинський каже, ну, спробуй ще. От, і тоді він вже більш лояльно ставиться до пана Коцюбинського і, можливо, навіть дозволяє йому вкусити калину. От. Або ну, трошки більше дозволяє, але не зовсім. Так, щоб він все ж таки не міг вкусити калину. І якщо він все ж таки не може вкусити калину, дається друга спроба, але вона остання. Щоб до неба дістати, треба зайчик поскакати. От. Що собою представляє зайчик? От. Для цього ставляться коні на стайні. Це отаким от чином. Ставиться крест так? В мелодії. От перша повільна частинка, під час повільної частинки просто ходили отак от між палками, от цим четвертинкам. Так? От. А потім була друга частинка, коли треба було одночасно переміщати ноги із оцих от діагональних четвертинок. От, тобто отак і отак. От. І, ну, можна було отак от робити. Але в принципі, от під час швидкої частини це все так робилось. Давайте я зараз під мелодію зроблю повністю, щоб ви розуміли, як це відбувається. Ой, на горі же посиди зайчі. Якщо отак от зробилося, тоді що? Тут зовсім недалеко пан писар. Ах, коце, чорти не суть. Пан Коцюбинський. Чого тобі треба, пане Коцюбинський? Вкусити калину. А я буду пишу писати. А я вкушу. Стоп. А ти що, не знаєш, пан Коцюбинський, що не може, що це справа серйозна, що сміятися не можна? Пане писару, пиши, вже посміхайся. А це гуляша не смиється? Дивись, ти дуже уважно дивишся за ним, як тільки він посміхається, тобто не серйозно ставиться, так? От. Можеш одну крапку поставити. Ні, не проходиш далі. Ні, ладно, посміхнувся, перший раз почав. Добре. Ну, кусай. Але дивись, от тримаєшся обидва руками за це. Так, і так. Так,
ніжки мала, одягними чепеляє, пеляючи, чепеляючи. Молодець, гарно стримав. От, і після того, як вже пострибав, буде це друга спроба вкусити калиту. І так гордо їде вже по колу, і всі навкруги співають. Укусим калиту за солодку п'яту, а солодка п'ята, калита, калита. От. І передає коня наступному, хто хоче вкусити калиту. Скачи. Все, кінь поїхав. Так, тут двері. Тут двері, треба стукатися. Тук-тук-тук-тук. Ні-ні, отак от. Тук-тук-тук. А хто це приїхав? Пан Коцюбинський. Ага. Кажи, пан Коцюбинський. А раз, припустимо сказав. А що, що тобі треба, пане Коцюбинський? Калиту кусати. Нам-нама. А я буду пописку писати. А я буду пописку писати. А я впишу. Пане, а я впишу. Ну, кусай. Спробуй писати. Це серйозна справа, так? А щоб до неба дістати, треба зайчик поскакати. А тому коня ставимо і скаче зайчик. Ставимо коней так, як має бути для зайчика. От отак, хрест навхрест, щоб було рівно. І тепер ходиш, а потім скачеш. Ой, на горі жито сидить зайчик. Не зовсім так. Ну, по-перше, зачіпати не можна, але як тільки це трапилось, одразу пан писар газ і поставив це туди. От. Пані писар уважно стежить за тим, як він скаче зайчиком. Спочатку ходимо по одному крочку, отут, біля сам, так? Ой, на горі жито сидить зайчик. Нині шиками чепеляє. А тепер співав. Якби так книжки мала, зоб'яними чепеляла. Ну от, в даному випадку пан Коцюбинський не пройшов випробування. Молодець. Але свою спробу він все рівно має. От, іще раз. Поскакаєш тобі по-хлопок. От, чому? Тому що він принаймні спробував. От. Єдине, що лояльності до нього все рівно не буде, тому що він не пройшов. Поїхали. Ні, тут уже їхати не треба, тут уже можна прямо кусати калиту. Бо ти вже приїхав, ти вже постукався, ти вже... От. Пробуй. Так. Посміхається, ні? Так, дуже серйозний, молодець. Укусив. Браво! Значить, співаємо. Укусив калиту.